Ветерани збірної футбольного клубу «Дніпро» проти збірної журналістів України розіграли Кубок Дніпра якраз перед товариським матчем «Україна-Нігерія». Головною метою цього матчу стала благодійність – допомога дітям-переселенцям зі сходу України та Криму. Артем Гагарін – журналіст 95-го кварталу. Грає в подібних благодійних матчах вже не вперше. Каже, футболом захоплюється з дитинства і по-справжньому насолоджується матчем. Головніше, що ми допомагаємо дітям сьогодні. Сьогодні вже в котрий раз ми граємо з ветеранами і Дніпра сьогодні, і з чорноморцями-ветеранами, і з депутатами Верховної Ради завжди граємо, і всі ці гроші відраховуємо дітям. Гравці ветеранів Дніпра на початку гри були впевнені в своїй перемозі, спираючись на професіоналізм та досвід. Журналісти дуже хороша команда, професіональна, хорошо працюють з м'ячом, швидко рухаються, розмовляють ще краще. Я думаю, що ми обіграємо вас. Тому що ми професіонали. Та зась. Два тайми основного часу по 30 хвилин завершилися в нічию 2-2. У серії пенальті перемогла команда журналістів із рахунком 5-3. Команда ветеранів результатом матчу не задоволена, але зізнаються, гра була непогана. Моменти не забили, це ж футбол, не забиваєш ти, забивають тобі. Так і вийшло. По репутації ветеранів вдарили? Ну так, да, неприємно. Але це футбол, нічого. В кінці гри всім дітям-переселенцям, присутнім на матчі, подарували квитки на вечірню гру «Україна-Нігерія». Це дуже кльово, я обов'язково пойду і буду болити саме за наших. Я за них завжди болів з дитинства, щоб, ну, щоб була гра добра, щоб пасували і били, найголовніше, поворотом. І щоб не давали бити наш по нашим. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал відкритий.